Вміємо, можемо, переможемо. Під таким гаслом у Дніпрі провели військово-патріотичний захід для дітей та дорослих. Учасників навчали плести маскувальні сітки, надавати першу меддопомогу. А ще пояснювали, як діяти у разі, якщо знайшли небезпечний предмет. Як усе було, дивіться далі. Поки одні плетуть маскувальні сітки, інші вчаться вправлятися із жгутами. І затягуєш його, як тільки можеш. Часом жінки готують частування. Цього разу в меню – галушки. Галушки патріотичні, жовто-блакитного кольору. Жовті ми додали куркуму, а ці блакитні – теж сок капусти синьої. Час надихає на це. А от чоловіки взялися за зброю. Для всіх охочих – спеціальний майстер-клас. Контрольний постріл, закриваємо запобіжник, поставили і магазин. Все зрозуміло? Спробував розібрати автомат і 9-річний Іван. Тепер у захваті. Це моя мечта була, що я хотів побачити і подержати в руках оружие та зібрати і розбирати. Такий захід від початку російського повномасштабного вторгнення у Дніпрі провели вперше. Організатори кажуть, його спеціально готували як родинний, аби корисну інформацію засвоїли і дорослі, і діти. Діти виходять на вулиці і діти потребують тих знань, яких вимагає війна. Тут оскільки вже трагічних, на превеликий жаль, випадок, коли дитина не знає, що це частина вибухонебезпечного предмету, чи взагалі повністю вибухонебезпечний предмет, бо частина вона може бути токсичною, а сам предмет може або надати шкоди здоров'ю, або взагалі забрати життя. Цим заходом ми хочемо навчити корисним навичкам не тільки дітей, а й дорослим, бо навіть маленька допомога армії – це вже великий вклад в нашу перемогу, перемогу нашої країни. Тож, аби підтримати нашу країну і, зокрема, військових, усі маскувальні сітки та браслети, які створили діти, передадуть на передову. Аліна Шевченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».